В повній мірі оцінити рішення цього саміту НАТО можна лише знаючи зсередини, а як вони, в принципі, ухвалюються. Які консультації ведуть за зачиненими дверима, як члени Альянсу знаходять спільну мову, що НАТО може, а на що не наважиться. І краще за інших це знає ось цей чоловік Іво Даалдер, що багато років представляв Сполучені Штати при НАТО. Це архівні кадри, коли Барак Обама тільки-но призначив на цю посаду. Дипломата, який під час виборчої кампанії був його радником із зовнішньої політики і, по суті, допоміг перемогти. За роки роботи в НАТО посол навчився одразу вирізняти, де дипломатичні формулювання, за якими ховають нерішучість, а де реальні результати. Безсумнівно, Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли. Так, ви не отримали запрошення вступити до Альянсу, але було нереалістично навіть думати, що це станеться. Я розумію, це розчарування українців. Зрозуміло, що якби я жив в Україні, то хотів би, аби моя країна стала членом НАТО. Не просто сьогодні чи завтра, а вчора. І дійсно, якби Україна 23 лютого 2022 року вже була в Альянсі, то війни б не було. Тож я цілком розумію, чому для України важливо бути в НАТО, і розумію розчарування. Водночас маємо, що маємо. І тут варто визначитися. А що ж, власне, маємо за підсумками Вільнюсу? Мій співрозмовник каже, два рішення, які ухвалили зараз лідери НАТО, скасувавши для Києва ПДЧ план дій щодо членства в Альянсі і заснувавши Раду Україна-НАТО, це саме по собі дуже багато. ПДЧ є досить складним планом, який країни мають пройти крок за кроком, а їхній прогрес у досягненні умов для членства постійно оцінюють. І рішення НАТО, що Україні це не потрібно, вона вже зробила більшість важливих речей, так само як Фінляндія та Швеція, які приєдналися без ПДЧ, є важливим. Що стосується Ради НАТО Україна, це вже не є організація, якою була комісія Україна-НАТО, де зустрічі з Києвом були один на один. Зараз йдеться про те, що кожен член НАТО та Україна мають рівний статус, однакове право голосу щодо порядку денного. Отже, Україна буде у цій раді такою ж потужною, як наймогутнішими є Сполучені Штати. Це не означає, що Україна вже отримала п'яту статтю, але Київ відтепер матиме голос, і дуже сильний голос, і це великий прогрес, політичний крок до майбутнього членства. А саме, п'ята стаття. Обов'язок країн НАТО без будь-яких умов захищати одна одну і змусила Джо Байдена не погоджуватись прийняти Україну вже зараз. Стратегічний координатор Радбезу США Джон Кірбі переказав позицію президента Америки щодо цього, сказавши. У Білому домі переконані, що запрошення України до Альянсу було би і запрошенням Росії розпочати війну із Заходом. Але тут є і небезпека. Путін, по суті, пішов на повномасштабне вторгнення, щоб Україна не вступила в НАТО. І якщо зараз сказати, Київ візьмуть в Альянс тільки після того, як все закінчиться. Москва зробить все, щоб відтермінувати цей момент. Тож і затягнути війну, перевести її у заморожений конфлікт. Я розумію обережність президента США у цьому питанні. З першого дня він дуже чітко дав зрозуміти, що у нас є дві фундаментальні цілі – зробити все, щоб допомогти Україні захистити себе та уникнути переростання війни на українському фронті у Третю світову. І думаю, якби ми прийняли Україну до НАТО вже сьогодні, коли у розпалі бойові дії, якраз на початку контрнаступу, коли по всій країні російські ракетні удари, це означало б, що НАТО теж має стати частиною цієї війни. Альянс – це оборона кожного дюйма своєї території. А отже, коли Україна стане членом НАТО, весь Альянс має вступити у війну. Тому я тут згоден з президентом. А з іншого боку, дійсно, розмови, що ми можемо дозволити Україні потрапити до НАТО лише після закінчення війни, дає Росії стимул цю війну не припиняти. І ключове питання – визначити, а на якому етапі бойових дій ситуація дозволить провести серйозну дискусію з Україною щодо членства. Як тут знайти компроміс, коли під час війни не можна і після неї ризиковано? Посол Даалдер має щодо цього власну пропозицію. І це ідея, яку багато хто відстоює в американській адміністрації. Взяти Україну в НАТО ще до остаточної перемоги.
У випадку, якщо буде домовленість про припинення вогню, і бойові дії зупиняться, скажімо, за 50 кілометрів із кожного боку лінії розмежування. Я не хочу, щоб Росія мала і сантиметра української території, але є різниця між спробою повернути це військовим шляхом і спробою повернути це політичним шляхом. І якщо НАТО зможе забезпечити безпеку для переважної частини країни в обмін на довгостроковий політичний процес повернення окупованої території, то угода можлива. З іншого боку, а чи піде на це політичне керівництво країни? Якби це реалізували, то так, на решту території Росія вже не нападе, бо це буде частина НАТО. Але як довго потім повертати окуповані області? Водночас, щодо питання безпекових гарантій поза НАТО, тієї ж ізраїльської моделі, про яку так багато говорять, мій співрозмовник є дещо скептичним. І ось чому. Ізраїльська модель, яку зараз пропонують Україні, це не гарантія безпеки. Це гарантії, що допоможуть її підтримувати. А справжні безпекові гарантії – це обіцянка, що я прийду тебе захистити. Справжню гарантію дає членство. Чи якщо Україна стане членом ЄС, то Європейський Союз дасть гарантію безпеки та захисту, і в багатьох відношеннях це настільки ж сильно, як і натівська п'ята стаття. Посол, як і багато хто у Пентагоні і Радбезі США, переконаний, що українська армія вже зараз готова бути інтегрованою до армії НАТО. За силою, за оснащенням, вміннями, які дала війна. Але є і політична частина шляху, реформи, без яких двері до Альянсу так і залишаться напіввідчиненими. Американські офіційні чиновники уникають зараз давати будь-які прогнози щодо строків, коли ж Україну все ж таки приймуть. Але мій співрозмовник несподівано погоджується озвучити своє бачення, і це майже сенсація, адже... Мова про місяці, вже не про роки, і це обумовлено тим, як іде війна. Я розмовляю з багатьма українськими і західними військовими, і сподіваюся, що протягом наступних кількох місяців ми побачимо досить суттєві зміни у ситуації на фронті в Україні. Що буде успішний контрнаступ українських сил, який суттєво змінить ситуацію, зсуне лінію фронту ближче до Криму, перерізавши сухопутний міст між Кримом і Росією. Ймовірно, будуть значні зміни на східному березі Дніпра, біля Херсона. Я очікую суттєвих змін. І на цьому етапі ми вступимо в нову фазу, коли і Україна, і Росія розумітимуть, вже немає потенціалу для подальшої широкомасштабної війни. А далі питання членства в НАТО для України буде центральним. І те, що виявилося передчасним у Вільнюсі через стан справ на війні, може за кілька місяців до кінця року стати абсолютно реальним. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».